Ізольовані від рідних та близьких, але не зламані. Вже майже 4 місяці за ґратами окупанти тримають першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джіляла та двоюрідних братів Ахтемових. 3 та 4 вересня окупанти зі зброєю в руках та ховаючи обличчя в балаклавах вдерлись до їх домівок і вивезли у невідомому напрямку. Доля Нарімана Джіляла та братів Азіза та Асана Ахтемових була невідома кілька діб. Лише 7 вересня ФСБівці виклали у мережу псевдозізнання братів Азіза та Асана Ахтемових. Бранці на камеру розповідали про нібито підготовку до диверсії на газопроводі у селищі Перевальне під Сімферополем. На кадрах вони затинаються у складній термінології та зізнаються у тому, що начебто отримали по 2000 доларів від Меджлісу та української розвідки, які, за версією окупантів, спільно готували план пошкодження труби у Перевальному. А Асан, ледь стримуючи сльози, промовляв те, що так нещадно вибивали з нього ФСБівці. Що, подумайте хорошенько, що, де ви зараз, у вас у всіх є дом, сім'я, робота, все хорошо. Поміняли б ви це на те, в якій ситуації оказався я. Окупанти змусили братів Ахтемових свідчити проти першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джіляла. Його спочатку звинуватили у підбурюванні до диверсії на газопроводі. Адвокат Микола Полозов упевнений, що це помста Росії за участь Нарімана Джіляла у саміті Кримської платформи у Києві та незмінну позицію щодо окупації та репресій. Братья Ахтемовы, они, по всей видимости, являются инструментом достижения российскими властями своей политической задачи. А политическая задача очень простая. Она заключается в том, что российские власти, оккупировав Крым, продолжают последовательную системную практику репрессий в отношении, прежде всего, крымско-татарского народа, в отношении тех представителей крымско-татарского народа, которые активно заявляют о своей политической, общественной позиции. И к числу таких активных граждан, активных общественных деятелей, политических деятелей, безусловно, относится і Нариман Джілял. На судилище, де Наріману теж обирали запобіжний захід, він подякував усім, хто підтримує його та інших незаконно затриманих кримських татар. Я думаю, ні у кого нет сомнений, що обвинення абсолютно ложне, зв'язані з моєю журналістською і публічною політичною діяльністю. Це ще раз доказує правоту того, чим я займався, і не тільки я. От. І всім передаю большой привет. У мене все в порядку, держусь. Справедливість все одно восторжествует. І обов'язково друг друга підтримують. Згодом стали відомі подробиці, як ФСБівці вибивали потрібні свідчення з затриманих. Про це бранці розповіли у своїх листах, які передали через адвокатів. Асана Ахтемова викрили вночі. У катівні його прив'язали до стільця, а до вух прикріпили дроти зі струмом. Я почував сильний удар током. По времени это продолжалось секунд 10, и так около 6-7 раз. После чего разряды тока пускали понемногу и одновременно со мной разговаривали. Когда пускали ток, меня постоянно дергало. После этого я согласился со всем, что мне эти люди говорили. А говорили мне они о том, что я подорвал газовую трубу в Перевальном, что мой брат Азиз Ахтемов все уже рассказал, и что им все известно, как мы это сделали, на какой машине и другие детали. Угрожали мне тем, что я больше не выйду из этого места. Після того, як Асан сказав, що зізнається у всьому, його побили та вивезли до лісу, по дорозі погрожуючи убити. Меня вытащили из машины и сказали: «Давай, беги и помни, что я хорошо стреляю». Я сказал, что я бежать не буду, убивайте меня здесь. После этого посадили в машину и куда-то повезли. Меня привезли в здание ФСБ на бульваре Франко 13 в Симферополе, где меня допрашивали следователи, и я подписывал много документов. При этом я себя очень плохо чувствовал, так как все тело болело, я задыхался. В здании ФСБ мне включали камеру, и я говорил все, что им нужно. Даже сейчас у меня появляются приступы, когда засыпаю. Мне кажется, что я забываю дышать.
Про погрози та маніпуляції ФСБівців, які змушували до псевдосвідчень, розповів і Наріман Джілял. Зараз йому закидають незаконне перевезення вибухівки та учинення диверсії, а не просто спонукання до цього. Але це переслідування не зламало його. Джілял був готовий до арешту після участі у саміті Кримської платформи. Окупанти помстилися за це. Також знайшли привід, аби визнати Меджліс терористичною організацією та розпочати ще масштаб ніші репресії проти кримських татар. Через листи з неволі Наріман заявив, що його боротьба триває. Буду продолжать борьбу доступными мне здесь в заключении способами. Во время обыска в моем доме сотрудник, его производивший, между прочим, сказал: «Ваше оружие – слово, а это гораздо опаснее. Так что мое оружие со мной, мое слово со мной, мое слово с вами». Зараз усі троє перебувають у Сімферопольському СІЗО. Окупаційні судді продовжили їм арешт до 23 лютого. Побачити рідних зрідка вдається на так званих судових засіданнях, але ніхто не зможе перешкодити їм передавати вітання своїм близьким. Вітання своїй доньці Еміні Наріман Джілял шле листом. 10-й день народження вона зустрічала без батька, а привітання з неволі читала, утираючи сльози. Привіт, моя люба доня Еміне. Від усього серця вітаю тебе з днем народження. Нехай Аллах подарує тобі здоров'я, щастя, достаток, довгі роки життя. Хай Аллах допоможе тобі здійснити всі мрії. Я хотів би бути поряд з тобою, обіймати тебе, цілувати, бачити, як ти ростеш. Хотів би тобі в усьому допомагати. Бажаю, щоб ти гарно провела свій день народження з нашою родиною та зі своїми друзями. Твій тато, який тебе дуже любить і сумує за тобою. У грудні Крим шокувала ще одна історія тортур. Російські окупанти викрили мешканця Старого Криму Нарімана Амєтова. Чоловіка вивезли у невідомому напрямку, закрили у підвалі, де було щонайменше п'ятеро окупаційних силовиків, і катували. Тортурами електричним струмом Нарімана Амєтова змушували пройти перевірку на детекторі брехні. Апарат показав його невинуватість. Окупантів цікавили питання відносин Амєтова з українськими органами влади та спецслужбами, а також його ставлення до терористичних організацій. Це тривало протягом півтори години. Потім дали текст, який Наріману необхідно було озвучити перед відеокамерою. За словами Нарімана, його змушували підписати документи, де було сказано, що він не має претензій до силовиків, про визнання злочинів та про співробітництво. Згодом Нарімана вивезли з того підвалу з мішком на голові та везли близько півтори години. Неподалік Старого Криму, де живе Наріман, його виштовхнули з машини та поїхали геть. Наріман знайшов в собі мужність розповісти про це, навіть усвідомлюючи, що за це окупанти можуть йому помститися. Дивитися спокійно на його розповідь неможливо. Я сказав, хорошо, я говорити не буду. Ну, вони зробили ошибку. Они бы лучше бы убили меня, потому что я буду рассказывать все, что происходит. Свавілля окупантів обурило людей. Підтримати Нарімана до його оселі прийшли близько 5000 кримських татар. Вони прагнули висловити протест окупаційним карателям та підтримати родину Амєтова. На знак протесту кримські татари підписали колективну заяву про катування Нарімана Амєтова. Люди чекають реакції від очільника окупаційного Кіровського районного МВС, російських генпрокурора та омбудсмена Тетяни Москалькової. Жалобы были написаны, и сейчас общественность будет подписывать их. От лица общественности будут подаваться они дальше в инстанции. И народ будет следить за ходом событий, не оставит это так, потому что уже надоело всему народу, надоел этот беспредел в отношении крымско-татарского народа. Даже если ничего принято не будет, то в любом случае мы будем отстаивать свои права, отстаивать свои интересы и добиваться того, чтобы ни один человек, ни один крымский татарин, ни один вообще незаконно задержанный или обвиненный, оклеветанный в чем-либо человек не подвергался
пыткам со стороны кого-либо. Підтримали Нарімана Амєтова ветерани та учасники національного руху кримських татар. Вони закликали припинити репресії та беззаконня і покарати причетних до катування Нарімана Амєтова. Этого не было никогда. Крым – спокойный регион, миролюбивый народ. Сегодня из нас делают экстремистов, террористов, диверсантов. Что дальше, одному Аллаху известно. Никто не совершал никаких диверсий, это все разработки спецслужб. И сегодня для того, чтобы выбить какие-то ложные показания, проходит и дальнейшее совершается похищение людей. Пора прекратить все эти пытки, похищения, издевательства, аресты и наказать тех, кто сегодня пытается навешать эти ярлыки на крымских татар. 8 лет назад, да, началось против нашего народа такие действия, которые можно назвать, знаете, чудовищными действиями. То, что сегодня произошло с Нариманом, это ни в какие в рамки не лезет. Эти люди, которые это делают, это не люди, это настоящие звери. Мы никогда не применяли силу, никогда мы не делали ничего противозаконного. Поэтому мы, наш народ, он народ, который имеет опыт борьбы за свои права. Сегодня любой человек, который говорит, я мусульманин, я крымский татарин, уже является для этого государства преступником. Мы видим, сколько людей пытали. Рената Параламова, Раима Айвазова, братьев Азиза и Асана Ахтемовых. До каких пор этот список будет продолжаться? Ще одна шокуюча подія з окупованого Кримом. Російські ФСБівці вбили політичного біженця з Узбекистану Набіра Хімова. 11 травня окупаційні силовики вдерлися до оселі у передмісті Сімферополя в Дубках. За повідомленням Кримської солідарності, Набій там мешкав, коли їздив на роботу зі свого села Завітне Совєтського району. Чи був на той момент там Набій Рахімов, невідомо. Але на кадрах, які зняли силовики після так званих слідчих дій, в оселі сліди крові. За словами окупантів, Рахімова застрелили нібито за спротив. Його дружину Сохібу Бурханову окупанти відправили до фільтраційного табору для іноземців у Краснодарському краї Росії. Звідти її хочуть депортувати до Узбекистану. Окупанти звинуватили її в порушенні паспортного режиму, призначили 2000 рублів штрафу та вирішили видворити. Всупереч рішенню Європейського суду з прав людини про недопущення депортації, окупаційна влада своє рішення не переглянула. А неповнолітніх дітей, в разі якщо родичі не заберуть до Узбекистану, передадуть до дитячого будинку. Дітей силовики досі шукають. А ось тіло Набі Рахімова віддавати відмовились. Мовляв, якщо особа причетна до тероризму була вбита за спротив при затриманні, тіло родині можуть не видавати. Раніше окупаційні слідчі пояснювали невидачу тіла проведенням нібито слідчих дій. Следователь отказал нам в нашем ходатайстве о выдаче тела в связи на основании федерального закона о погребении и похоронном деле в связи с тем, что деятельность Рахимова якобы была пресечена и якобы он участвовал в террористической деятельности. И, соответственно, тела таких людей не выдаются для погребения. Данный ответ, конечно же, сторону защиты очень сильно возмущает в связи с тем, что в России никто не отменил презумпцию невиновности. На сегодняшний день нам, по крайней мере, неизвестно, что есть в отношении Рахимова Наби какой-то приговор, которым он признан виновным в участии, либо в совершении какого-либо террористического акта, либо в участии какой-либо террористической организации. Поэтому данное постановление следователя мы обязательно будем обжаловать. И если все-таки мы не добьемся правды в Российской Федерации, то мы обязательно будем обращаться в Европейский суд по правам человека.
Масові затримання просто на вулиці та адміністративні покарання стали новим методом тиску окупантів. Лише за 3 місяці затримали 183 людини, серед яких громадянські журналісти, члени Меджлісу, адвокати та навіть випадкові перехожі. Когось кидали за грати, інших штрафували на суми від 1 до 30 тисяч російських рублів. А почалося все 4 вересня після викрадення Нарімана Джіляла та братів Ахтемових. Кримські татари звідусіль приїхали до окупаційного управління ФСБ у Сімферополі, щоб дізнатися про їх долю. У відповідь окупанти почали хапати присутніх, закидати до автобусів та відвозити до відділків. Усіх звинуватили у нібито порушенні карантину. Журналіст. 1 жовтня окупанти затримали громадську активістку Лейлу Яшлавську. Вона серед інших прийшла до стін окупаційного Верховного суду Криму, де розглядали апеляцію на арешт першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джіляла. Лейлу Яшлавську оточили кілька силовиків. Один фільмував жінку, поки інший вимагав від неї показати документи. Аргументував тим, що вона нібито може перебувати у розшуку. Сотрудники полиции прекрасно знали, почему люди стоят возле Верховного суда. Они прекрасно знают, что проходят такие громкие политические процессы сегодня в Крыму, в том числе и дело Наримана Джиляла. Да? Они прекрасно знают, что это слушатели, которые пришли к суду, и они имеют на это право. Вот эта акция сегодня, которая была возле суда, которую полицейские пытались тем или иным способом так прервать, либо напугать людей и так далее, это всего лишь акция, которая ничем не объясняется, ни законом, объясняется совершенно другим, чтобы люди не приходили на эти процессы. Упродовж наступних 2 тижнів жовтня окупанти затримали ще 16 кримських татар, зокрема і 16-річного громадянського журналіста Амара Абдулгазієва. 25 жовтня десятки людей прийшли на судилище у так званій красногвардійській справі про тероризм. За тими ж псевдозвинуваченнями у порушенні карантину затримали 20 кримських татар, які стояли біля будівлі окупаційного суду. Серед затриманих – адвокат Едем Сімідляєв, якого оштрафували та відправили за грати. Він з колегою Назімом Шейхмамбетовим прийшов до окупаційного відділку поліції, щоб захищати затриманих. Адвоката не лише не пропустили, а змушували роздягтися догола, щоб, мовляв, перевірити наявність екстремістських татуювань. Безусловно, по нашому мненню, це необосновано, незаконно. Это воспрепятствование, прямое воспрепятствование адвокатской деятельности. Мало того, что людей возле суда, которые пришли реализовать свое законное право на правление правосудия посредством участия в открытом судебном заседании, этих людей задержали, еще и адвокатов, которые прибыли для оказания помощи, также задержали. Знову судилище і знову затримання. 19 кримських татар затримали біля стін окупаційного гарнізонного суду 1 листопада. З них 7 жінки. Все, роботи. Зачем женщин? Давайте мы пройдем в автобус. Проходим. Я журналист. Вы тоже проходите туда? Журналист. Мы видим. Заходим, давай. 23 листопада Едем Сімідляєв вийшов на волю після 12 діб адмінарешту. А от зустріти адвоката окупаційні силовики не дали. Вони почали затримувати людей ще за 10 хвилин до того, як Едем Сімідляєв вийшов з будівлі ізолятора. Вони заздалегідь підігнали 2 автобуси і розгвардійці почали заводити туди людей. Окупаційні силовики затримали 31 людину. Серед них є й журналісти. Розганяти мирних людей прийшов майже увесь склад окупаційного центру протидії екстремізму. Ми обов'язково постараємося в ближайшее время узнати, куди їх везуть. Едем Сімідляєв тільки що покинув здание следственного изолятора. К сожалению, встретить його в нормальной человеческой манере не получилось, потому что сотрудники правоохранительных органов просто разогнали людей, которые пришли его встречать.
На оплату незаконних штрафів збирали усім народом. Але усі покарані єдині. Жодні штрафи та ув'язнення не зламають спротив репресіям та народну солідарність. 22 вироки за сфабрикованими справами оголосили цьогоріч окупанти. 5 років колонії суворого режиму та штраф у 110 тисяч рублів. Таке покарання на початку березня обрав Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону українському активісту Олегу Приходьку. Його визнали винним у нібито підготовці підриву міської адміністрації міста Саки та російського консульства у Львові. У жовтні 2019 року до оселі Приходька у Сакському районі вдерлися ФСБівці, знайшли українську символіку, портрет Степана Бандери, червоно-чорні прапори та буцімто вибухівку. Перший рік незаконного ув'язнення бранець проведе у колонії найсуворішого режиму, де не можна покидати камери. Сам бранець закиди окупаційного судилища не визнає, а під час оголошення вироку вигукував «Слава Україні!» та свої побажання російським окупантам. Москаляку, могиляку, комуняку, могиляку. З течением срока годности освобождённого от... Горбах вас все хотели видать. Хороший повезли Горбах. Из 22-й прим. Он же это Украина скажет, патриот каждый Украины. Сдохни, незаконно приобретение. Хочу, чтобы вы сдохли, все знают. Тогда и коронавируса не будет, и теракта в мире ничего. И, но Украина, китайская организация, все будет классно. Під наглядом окупаційних силовиків, телекамер російських пропагандистів, але без Рефата Чубарова, в окупаційному Верховному суді Криму оголошували вирок голові Меджлісу. Розгляд справи проти голови Меджлісу Рефата Чубарова за буцімто організацію масових заворушень окупаційний слідчий комітет почав наприкінці березня минулого року заочно. Заворушеннями окупанти називають 15-тисячний мітинг кримських татар та українців за територіальну цілісність України, які провели біля будівлі Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Вирок окупантів підготовлений завчасно. 6 років колонії загального режиму. Мы здесь не из уважения к суду, не потому что мы ждем какого-то хорошего решения, а для того, чтобы поддержать Рифатага, который, к счастью, находится не здесь. Мы видим очередную попытку оказать давление, оказать негативное влияние на людей, которые борются за права своего народа. И вот такое отношение к председателю Меджлиса Рифату Чубарову лишь доказывает, что он делает правильные шаги, он отстаивает интересы нашего народа там, где у него это получается, борется за свободу наших ребят и борется за то, чтобы Крым стал вновь территорией справедливости, стал вновь территорией коренного кримсько-татарского народа. Упродовж 2021 року окупанти винесли 14 вироків, сумарно на 119 років ув'язнення. Це і фігуранти сфабрикованих справ про тероризм і його фінансування, екстремізм, диверсії та багато іншого. Серед засуджених – 5 українців, решта – кримські татари. Велика поразка Росії. Саме так оцінили у світі саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня цього року. Участь у ньому взяли представники понад 40 країн на чолі з президентами, головами урядів та парламентів, міністрами закордонних справ та послами. Вони підтвердили підтримку територіальної цілісності України та заявили, що не визнають російську окупацію Криму. Президент України Володимир Зеленський вітаючи делегатів, заявив, що учасники Кримської платформи почали нову главу в історії України – історію деокупації Криму. Кримська платформа має стати центром вироблення і прийняття ключових міжнародних рішень щодо Криму. Відсьогодні ми фактично розпочинаємо зворотній відлік часу до звільнення нашої землі. Українського півострову. Окупація півострову Крим почалась в Москві, де окупацію Криму точно ми розпочнемо в Києві.
Серед тих, хто приєднався до Кримської платформи – Туреччина. Аби підтвердити свою відданість боротьбі за цілісність України, пояснив це рішення міністр закордонних справ цієї республіки. In recognizing the Crimean Tatars as indigenous people of Ukraine. Ми підтримуємо прагнення кримських татар до збереження єдності і незалежності України. Хочу наголосити на необхідності підвищення світового усвідомлення значення цієї проблеми – окупації Криму. Ми повинні повернути правомочність міжнародного права. Ми розуміємо, що легкого вирішення цієї проблеми не існує. Тому залишається йти мирним та дипломатичним шляхом, але йти потужно. Я думаю, що цей саміт відкриває цю сторінку мирного, тривалого шляху повернення Криму до України, тому що Крим – це Україна. А президент Латвії Егілс Левіц запропонував створити у парламентах країн-учасниць, а також у міжнародних асоціаціях групи підтримки деокупації Криму. Латвія була однією з перших країн, яка заявила про участь в Кримській платформі. Зараз в нашому парламенті була створена група, яка займається підтримкою Кримської платформи. Ми пропонуємо іншим парламентам подумати про створення таких же груп. Ми також вважаємо, що було б доцільно подумати про створення групи підтримки Кримської платформи міжпарламентських та міжнародних асоціаціях. Це сприяло б досягненню цілей платформи і підтримку релевантності питання Криму в міжнародному порядку денному. Міністр енергетики США Дженніфер Гренхолм вважає, що Кримська платформа повинна сприяти залученню Росії до відповідальності за окупацію Криму і збройну агресію на сході України. I want to affirm and reinforce that our support will remain concrete. Наша підтримка залишатиметься конкретною, суттєвою. Ми вже надали 4 мільярди 9 мільйонів доларів допомоги Україні тільки з 2014 року, і ця підтримка триватиме. Ми будемо надавати підтримку Збройним силам України, зокрема оборонним озброєнням і обладнанням для боротьби з російською агресією. Ми продовжимо дипломатичні зусилля, які ми застосовуємо разом з нашими союзниками і партнерами для вирішення конфлікту на сході України. Ми хочемо поставити Росію на місце. Ми хочемо домогтися припинення її втручання на сході України і окупації Криму. Лідер кримсько-татарського народу подякував міжнародній спільноті за підтримку України, але додав, що існуючих зусиль недостатньо для звільнення Криму. Він порівняв геноцид кримських татар 1944 року з окупацією 2014-го і зауважив, що зараз вона страшніша, ніж за радянських часів. Мустафа Джемілєв заявив, що порушники міжнародного права обов'язково мають бути покарані. У кримських татар є така приказка: царство шакалів триває, поки леви не піднімуться на ноги. Ми дуже сподіваємось, що міжнародна спільнота досить скоро підніметься на ноги, щоб на нашій землі тривало право, а не груба сила. Саме цій меті присвячена Кримська платформа і декларація, яка буде підписана. Ще раз дякую представникам всіх країн, які у складний час, не дивлячись на погрози та шантаж з боку Росії, не дивлячись на пандемію, знайшли час і приїхали на цей саміт. Дякую. Підсумком саміту стало підписання спільної декларації. Свої автографи під нею поставили представники 46 країн та міжнародних організацій, зокрема Європейського Союзу, Ради Європи, НАТО та ГУАМ. Але установчий саміт не кінець, а початок боротьби за звільнення Криму, вважає міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Україна не зупиниться. Ми будемо працювати рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб повернути український Крим. І той факт, що після 7 років окупації і всіх мільярдів, які витратила Росія на те, щоб про Крим почали забувати, ми зламали цю тенденцію, свідчить про те, що ми здатні перемагати. І ми всі, ми, український народ, зрештою отримаємо те, чого прагнемо. Відновлення справедливості і територіальної цілісності України.
Кримська платформа працюватиме за 5 напрямками: зміцнення світової позиції, невизнання окупації Криму, упровадження санкцій, протидія порушенням прав людини, безпека судноплавства, а також подолання економічних та екологічних наслідків окупації Криму. А координувати цю роботу буде офіс Кримської платформи, який відкрився у Києві. Верховна Рада прислухалась до вимог громадських активістів та скасувала вільну економічну зону Крим. Її в окупованому Криму запровадили у 2014 році. Де-факто законом створювались пільгові умови для продовження ведення там бізнесу. Крім того, у податковому законодавстві громадян, які залишилися на окупованому півострові, було прирівняно до нерезидентів, що є дискримінацією громадян України. Проголосованим законом унормували порядок в'їзду та виїзду з окупованої території. Закріплено право на безоплатну вторинну правову допомогу для громадян України, які там живуть, а також дозволено успадкування. Ми пропонували одразу три законопроекти – про корінні народи, про статус та зміни до Конституції. В першому законі роз'яснення, термінологія. Визначені три корінні народи. В другому законі ми показуємо свої національні інституції, як вони обираються, як працюють. Серед трьох корінних народів ми, кримські татари, складаємо більшість. І в нас є національні інституції, національні вибори. Для детального їх пояснення необхідний окремий закон. Закон про корінні народи – це база. Другий – про статус кримсько-татарського народу, де мають бути визначені права кримсько-татарського народу, на що вони претендують. А вже після цього на третьому етапі внесення змін до 10-го розділу Конституції. Парламент також ухвалив у першому читанні закон про підтримку політв'язнів Кремля. Він має врегулювати статус та гарантії людям, позбавленим свободи внаслідок збройної агресії проти України. Він стосується військових, що потрапили в полон, цивільних заручників, ув'язнених з політичних причин, та членів їхніх родин. Закон передбачає створення спеціальної комісії при Мінреінтеграції, яка вирішуватиме, кому надати статус політв'язня. Політв'язням і членам їхніх родин держава надаватиме щорічну грошову допомогу. Її розмір визначатиме уряд, а також одноразову грошову допомогу після звільнення людини. На час ув'язнення держава має відшкодовувати витрати родин на адвокатів, а після звільнення людина зможе отримувати безкоштовний захист своїх прав у суді. Держава також має сприяти з працевлаштуванням та житлом. На весь період незаконного ув'язнення та 6 місяців після звільнення за людиною зберігатиметься його робоче місце. Законопроект, який майже 8 років чекали тисячі цивільних та військовополонених, їх родини, що стали жертвами незаконних дій влади Російської Федерації та її окупаційної адміністрації. Серед тих наших громадян, які незаконно затримані Російською Федерацією, є активістка Галина Довгопола, волонтерка Людмила Гусейнова, правозахисник Сервер Мустафаєв, журналіст Радіо «Свобода» Владислав Єсипенко, військовослужбовець Юрій Дяченко, перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелялов, який був заарештований окупантами в Криму фактично за покарання за участь в установчому саміті Кримської платформи 23 серпня цього року в місті Києві. Питання захисту наших громадян, постраждалих внаслідок збройної агресії Російської Федерації, є одним з пріоритетів державної політики України, і, зокрема, політика щодо деокупації та реінтеграції Криму – це чітко виписано у стратегії деокупації та реінтеграції Криму, прийнятій в березні цього року у вигляді указу президента. Звільнення наших громадян з полону, на жаль, не завжди залежить від нас, проте рішення про підтримку полонених та їх родин ми можемо прийняти вже зараз. Історичне рішення прийнято. 1 липня Верховна Рада України ухвалила закон про корінні народи. За 325. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Покажіть. Цей закон визначає корінними народами України кримських татар, караїмів та кримчаків. Визнаються представницькі органи корінних народів, зокрема і Меджліс,
кримсько-татарського народу. Гарантується дотримання та розвиток духовних, релігійних і культурних традицій і звичаїв, збереження культурної спадщини, а також державна підтримка для медіа. Законом заборонено заперечувати етнічну самобутність корінних народів, а також визначається право народу на самовизначення. Цей закон є доленосним для людей, більшість яких знаходиться під тиском окупантів, і їх небагато. Але немає в світі іншої держави, яка може боротися за них. Немає іншої влади, яка здатна забезпечити продовження їхньої історії. Ми можемо дати сигнал, який поверне надію багатьом, а в підсумку сприятиме повернення Криму та Севастополя. Через цей закон за поребриком масова істерія. Україна ділить людей на сорти та нагадує нацистську Німеччину 30-х років. Так в унісон це твердять і топові російські пропагандисти, і Держдума, та президент Росії Володимир Путін. Російський диктатор навмисне сплутав корінні народи з національними меншинами та обурився, що у переліку корінних немає росіян. Це буцімто змусить представників російської меншини бігти з України. Само по себе деління на корінні, первосортні категорії людей, второсортні і так далі, це вже точно совершенно смахує, напоминає теорію і практику нацистської Германії. А як бути людям со смешаною кров'ю? Як бути? Сам Зеленський єврей по національності. Я не знаю, у нього може бути там якісь кров намішана. Що робити вот з цими людьми? Их что, сейчас будут, как в нацистской Германии, мерить им черепа, другие части тела циркулем и определять? Через спротив проросійських сил попередніх скликань парламенту неможливо було визначити навіть поняття корінних народів, згадує лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Права корінних народів стало можливим говорити лише після Революції Гідності в 2014 році. І першим таким актом стала постанова Верховної Ради від 20 березня 2014 року під назвою «Про заяву Верховної Ради України стосовно гарантії прав кримськотарського народу в складі української держави». Нардеп від «Голосу» Рустем Уміров назвав ухвалення закону історичним моментом, на який чекали десятиліттями. «Всі країни, де є корінні народи, як правило, мають такий закон. Ми приводимо законодавство України у відповідність до міжнародного законодавства. Сьогодні дуже історичний момент. Ми 30 років чекали на цього. Як людина, яка приїхала в віці 9 років, от мені вже 39 років, от 30 років ми і чекаємо його. Більшість народних обранців єдині в думці. Закон про корінні народи стане підмурком до звільнення Криму. Наступні кроки – закон про статус кримсько-татарського народу та внесення змін до Конституції України щодо створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. У березні Рада нацбезпеки та оборони України ухвалила стратегію звільнення Криму. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що це дороговказ до звільнення Криму. Він зауважив, що стратегію готували упродовж року і залучили Меджліс. Це буде відкритий документ, всі зможуть з ним найближчим часом ознайомитись. Більш того, ми прийняли рішення на засідання Ради нацбезпеки і оборони. Він буде мати офіційний переклад англійської мови, що дуже важливо сьогодні в сучасних умовах. І всі наші партнери отримають цей документ найближчим часом англійської мови. Цей документ буде відкритий. Але до стратегії деокупації Криму не включили низку принципових пропозицій Меджлісу. Про це заявив голова представницького органу кримських татар Рефат Чубаров. Він привітав появу державної стратегії звільнення півострова, але зауважив, що в РНБО не врахували зауваження щодо права на самовизначення кримсько-татарського народу на своїй батьківщині та визначення статусу Криму як національно-територіальної автономії.
Прикро, що у прийнятій стратегії деокупації і реінтеграції окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя наші міжнародні партнери поки що не знайдуть чіткої відповіді на питання про те, яким буде статус Криму після відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом. І наскільки цей статус дозволить забезпечити державні гарантії збереження і розвитку на своїй землі корінного кримсько-татарського народу. Керівник Центру журналістських розслідувань Валентина Самар вважає документ важливим кроком, але який потребує доопрацювання. На жаль, найбільш вразливими знову рецидивно проявились моменти, які сприяли окупації Криму. Так, спостерігаємо відсутність чіткої позиції щодо статусу кримсько-татарського народу і форми автономії після деокупації. Крім того, щодо економічної політики. Очільник Інституту стратегічних чорноморських досліджень Андрій Клименко закликав читати план між рядків і дивується, чому документ розробили тільки на 8-му році війни. Звичайно, що буде опубліковано все, крім розділу чи пунктів під грифом «таємно». Крім того, навіть опубліковану частину треба буде вміти читати між рядків. І тому не треба чекати, що буде опубліковано покроковий план, як ми будемо повертати Крим. Але процес пішов. Пішов непогано. Можете повірити на слово. Постійний представник президента України у Криму Антон Кориневич вважає, що стратегія показує єдину обов'язкову позицію для усіх державних органів. Демонструє світу бажання України деокупувати Крим. Претензії суспільства до стратегії він вважає недоречними. Але стратегія не може давати відповіді на такі конкретні питання. Так само стратегія не може давати відповіді на питання, скажімо, внесення змін до Конституції. Оскільки ми розуміємо, що такі рішення приймаються конституційною більшістю від складу парламенту Верховної Ради України. Наприкінці вересня уряд затвердив план заходів щодо реалізації стратегії деокупації і реінтеграції Кримом. Загалом 158 заходів. Серед них спрощення процедури подачі заяви на виплату політв'язням та членам їхніх родин, вдосконалення державної реєстрації актів цивільного стану громадян України на окупованих територіях. Крім того, буде спрощено отримання перших паспортів для громадян України. 2021 рік почався з виборів президента в Сполучених Штатах. Переможцем оголосили демократа Джо Байдена. Водночас три популярні соцмережі заблокували сторінки його опонента-республіканця Дональда Трампа, який намагався довести наявність порушень під час голосування. За два тижні до інавгурації знавісніли натовп з прихильників чинного тоді президента Трампа та маргінального руху QAnon штурмували Капітолій. Трощили усе на своєму шляху, намагаючись не допустити визнання Джо Байдена обраним президентом. Згідно з законом, верховний суддя Джон Робертс привів Джо Байдена до присяги. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. Звернення до нації нового президента чекали і в Сполучених Штатах, і по всьому світу. У виваженій і украй дипломатичній промові президент Байден закликав американців до єдності, залишити політичні розбіжності в минулому, разом служити країні та боротися проти усіх зазіхань на свободу. Сьогодні у цей січневий день уся моя душа в тому, щоб об'єднати Америку, об'єднати наш народ, об'єднати нашу націю. Я прошу кожного американця приєднатися до мене у цій справі. Вже після інавгурації стало відомо, президент США Джо Байден чекає від розвідки звіт про ворожі дії Росії. Нового господаря Білого Дому, зокрема, цікавить втручання Кремля у виборчий процес у Сполучених Штатах, застосування хімічної зброї та можливі виплати російської влади за убивство американських солдат в Афганістані. Так у Білому Домі показали, перезавантаження відносин з Росією не буде. Так, з нею будуть розмовляти, але лише для того, щоб мати уяву, на що здатен Путін, та попередити його про можливі наслідки. Про це йшлося і на Женевському саміті президентів США та Росії, і під час відеоконференції Байдена з Путіним у грудні.
Під час зустрічі з Путіним я був дуже прямолінійним. Жодних стримувань у виразах. Вічливо, але чітко я дав зрозуміти, якщо він справді вторгнеться в Україну, наслідки будуть важкими. Це серйозні економічні наслідки, яких він ще ніколи не бачив. Він негайно відповів, що все зрозумів. Північна Корея упродовж року провела кілька випробувань балістичних ракет, а у М'янмі стався державний переворот. Хунта скинула демократично обраний уряд і відправила під домашній арешт де-факто лідерку країни Аун Сан Сун Чжі. США та ЄС запровадили паралельні санкції проти Росії у зв'язку з отруєнням Навального. Крім того, посольство США в Москві перестало видавати туристичні та ділові візи. А в травні лідери ЄС погодили щодо Білорусі додаткові санкції, зокрема економічні. Це стало відповіддю на арешт опозиційного журналіста після екстреної посадки літака в аеропорту Мінська. В Ізраїлі закінчилася ера Біньяміна Нетаньягу. Його змінив націоналіст Нефталі Беннет. Водночас країна і далі відновлюватиме дипломатичні відносини з арабськими і мусульманськими країнами. На Кубі пройшли історичні масові протести. Люди закликали до реформ. Соціалістична влада виступи швидко придушила. У серпні почалася так звана міграційна криза на кордоні Білорусі з країнами ЄС. Особливо гострою була ситуація на кордоні з Польщею. Євросоюз звинуватив у кризі Білорусь. Олександр Лукашенко своєю чергою сказав, що не має до цього жодного стосунку. Але саме Білорусь створила усі умови для того, щоб доставити мігрантів до Мінська, а потім направити їх на польський кордон, створюючи таким чином гібридну атаку на ЄС. Тим часом в Афганістані владу знову захопив Талібан. Як наслідок, звідти ринув потік біженців. А в Німеччині з великої політики пішла канцлер Ангела Меркель. Змінився і канцлер Австрії, щоправда, на тлі скандалу. У листопаді карибський острів Барбадос офіційно став республікою і розірвав зв'язки з Великою Британією. І нарешті Олімпіаді у Пекіні оголосили політичний бойкот. На відкритті не буде високопосадовців зі Сполучених Штатів Америки, Австралії, Нової Зеландії, Канади та Великої Британії. Владу КНР звинувачують у серйозних порушеннях прав людини. Мова корінного кримсько-татарського народу – основа ідентичності та цілісності української нації. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України спільно із Меджлісом та провідними фахівцями розробили концепцію розвитку та популяризації кримсько-татарської мови до 2032 року. У міністерстві вважають, що в умовах окупації кримсько-татарська мова потребує підтримки української держави. Це демонстрація єдності в рамках країни, демонстрація спільних інтересів, спільних цінностей і демонстрація того, що у нас спільне майбутнє. Концепція охоплює усі сфери застосування кримсько-татарської мови, викладання у школах та вишах, створення посібників, виробництво кримсько-татарського контенту, зокрема підтримка медіа, популяризація кримсько-татарської серед українців. Автори концепції сподіваються, що це дозволить збільшити кількість носіїв зникаючої мови. Після затвердження кримсько-татарського правопису та укладання тлумачних словників, яких наразі бракує, необхідно створити єдиний науково-методичний центр. Таку думку підтримує і очільник Меджлісу Рефат Чубаров. В цій концепції дуже чітко визначені напрямки, які мають привести до кардинального покращення становища з кримсько-татарською мовою. Це словникова база і, в першу чергу, необхідність підготовки тлумачного словаря, словаря з різних сфер життєдіяльності суспільства, тобто словникова база. Це перше. По-друге, це створення такого центру щодо науково-методичного центру розвитку кримсько-татарської мови. Це записано в концепції, але ми думаємо
трошечки далі. Ми говоримо в наших обговореннях про інститут історії, мови та літератури кримських татар. До роботи над концепцією залучили журналістів та дипломатів. Один з них – кореспондент «Укрінформу» Хірано Такаші. Він – мовознавець. Почав вивчати історію України, вважає, що без знання історії Криму, кримських татар та їхньої мови – це неможливо. Він підготував аналітичну статтю про те, як зробити кримсько-татарську популярною. У світі є багато вже тривалий досвід популяризації, чи точніше відродження мов корінного народу, корінних народів, наприклад, норвезький, де є університет, де можна вивчати всі предмети мовою корінного народу, навіть можна здобути вищу освіту тільки мовою корінного народу. А також моя порада стосується популяризації кримсько-татарської Вікіпедії або соцмереж у цілому. Наприклад, існує кримсько-татарськомовна Вікіпедія, де можна будь-хто брати участь у написанні статей. Також це буде унікальним архівом кримсько-татарської мови. А наприкінці вересня Кабінет міністрів України затвердив алфавіт кримсько-татарської мови на основі латинської графіки. Він складається з 31 букви. В основі проєкту – рішення Курултаю кримсько-татарського народу 1991 року. Крім того, доручено стимулювати застосування кримсько-татарської мови на основі латинської графіки в інших сферах життя. Уряд вирішив, що освітній процес кримсько-татарською мовою буде переведений на латинку з 1 вересня 2025 року. Кримсько-татарський орнамент «Орнєк» внесено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства. Таке рішення схвалили на 16-й сесії Міжурядового комітету з питань охорони нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, яка відбулася у Парижі. «Орнєк» – це система символів та їхніх значень, що застосовуються, зокрема, у вишиванні, ткацтві, гончарстві, майоліці, карбуванні, ювелірному мистецтві, малюванні по склу, настінному розписі тощо. Керівник громадської організації «Алєм» Есма Аджієва, яка була присутня на сесії, зазначила, що «Орнєк» є вагомим компонентом сучасної культури кримських татар. З визнанням «Орнєку» нематеріальною культурною спадщиною людства кримських татар привітав президент України Володимир Зеленський. Вітаю кримсько-татарський народ і всю Україну зі знаковою перемогою. ЮНЕСКО внесла традиційний кримсько-татарський орнамент «Орнєк» до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства. Це гідне визнання самобутності Кремли та краси культурної мозаїки України.